Давай. Так, привіт усім! Привіт-привіт! Всім Привіт-привіт! привіт. Привіт усім! Вітаємо на уроці іспанської мови. Так, вітайте пані Ангеліну. Так, З вона вже. деякими бачилась на попередньому уроці, тому приємно, що долучилися. Так, передаю вам слово. Все, пані Ангеліно, кажіть. Buenos días, queridos amigos. Vamos a enseñar español. І давайте я перейду на українську, щоб було зрозуміліше. Усім привіт. Будемо з вами Всі здивувались, вивчати да, я думаю. українську. Українську вже. Будемо з вами вивчати іспанську, будемо з вами говорити. Я сподіваюся, що ми заговоримо з вами вже з другого заняття. Сьогодні ми з вами познайомимося із іспанським алфавітом. І що я вам хочу сказати? Насправді, для мене іспанська мова набагато легша, аніж, наприклад, англійська. Тому що менше правил, пов'язаних із прочитанням. Тобто, як в українській мові, як читається, так і пишеться. І це мені дуже сильно подобається. Однак є деякі правила, на які нам треба буде звертати увагу. Сьогодні ми з вами познайомимося із алфавітом, із альфабето де іспаньоль, і, зокрема, спробуємо навіть трішки почитати. Я бачу, що у Марії є ручка піднята. Марія, що хотіла запитати? Вообще, самый легкий язык, ну, іспанський, да, легкий язык, но самый легкий язык это не іспанський, это эсперанто. В нем как читается, так и пишется. Есперанто це взагалі вважається як штучна мова, яка утворилася для того, щоб людям було легше спілкуватися. Там, начебто, тільки 10 граматичних правил. І от щодо іспанської, так, там легко писати, але насправді граматика, якщо порівнювати з англійською мовою, граматика набагато важча. Тому що там більше граматичних часів, там є таке явище, як субхунтив, якого взагалі немає в українській мові, тобто нам це трошки буде важко усвідомити, якщо ми дійдемо до цієї теми. От, але щодо написання і щодо читання, я вам сьогодні доведу, що ви сьогодні вже зможете читати. І давайте ще Маргариту і Карину, і будемо починати. Марго, будь ласка. А алфавіт по-іспанськи, що ви там сказали? Алфавіто це чи? Альфабето. Ель альфабето. Альфабето? Альфабето. Альфабето? Альфабето, сі. Альфабето? Ну, сьогодні ми це все будемо вчити, і я сподіваюся, що на наступному занятті вже будемо вчитися вітатися правильно і так розглядати. Давайте ще питання Карини, і будемо, я думаю, вже починати, щоб. Так, я теж дуже рада. Карина, а в тебе є молодша сестра Кіра, так? Все, ви дуже схожі просто, правда. Добре, давайте я буду запускати демонстрацію. Добре, ще Аріна, Міша і Альона, давайте ще ваші питання, якщо це питання. Я буду... Аріна. Я даже не представляю, що зараз буде, я ніколи не слышала іспанський. Es una lengua muy fácil para hablar. І я кажу, що це мова дуже легка для говоріння, але трошки важко сприймати, коли говорять іспанці, тому що іспанці hablan muy rápido, вони говорять дуже швидко, насправді. Ми з вами будемо теж це розвивати. Міша, будь ласка. А я вже вчу іспанську, і я теж погоджуюсь, що іспанська легше за англійську. Sí, ¿y cuántos años estudias español? Uno año. Un año, un año. Perfecto.
Muy bien, gracias. Я запитала у Міші, скільки він вивчає іспанську мову. Він сказав, що 1 рік. Молодець. Оля, рада тебе бачити. Що ти хотіла запитати? Я хочу поїхати на Карибські острови і там говорити іспанською. Супер! Іспанська дуже поширена мова. Наскільки я Так. знаю, то на другому місці після англійської, тому це теж буде дуже для вас корисно. Так, Альонка і Софія, і давайте вже починати, бо я вже хочу поговорити саме. Так, Hola, ¿qué Альонка. tal? Muy bien, gracias. ¿Y tú? Muy bien, también. Muy bien, también. І можна ще там poco використати. Muy bien, también. Perfecto, gracias. Супер. Бачите, ми з Альоною поговорили, вона мене запитала, як в мене справи. Я відповіла, що дуже добре. Спитала, як у неї, і ту. І вона відповіла: Muy bien, también. Також дуже добре. Супер. І Софія. Я взагалі, в мене родина не спілкується іспанською, але я дуже сильно хочу її вивчити і полетіти в саму Іспанію. Це супер мрія. Я теж її підтримую, дуже хочу в Іспанію. І я сподіваюся, що ми з вами навчимося, будемо говорити і обов'язково здійснимо свої мрії. Давайте вже тоді починати, щоб ми не просто говорили, а ще й підкріплювали це знаннями. Так, зараз завантажується. Я зроблю на весь екран. Отже, це Alfabeto Español. Це іспанський алфавіт. Він складається із 27 букв. Вони вам відомі, це латиниця. Тобто, але що вас може здивувати, буква, яка є тільки в іспанській мові? Це буква «Н», яка читається як м'якенька «ні». Тобто не «н», а «ні». Як от в слові «ніжно». Оце «ні», «ні». І зараз ми з вами поговоримо про ці букви. Щодо презентації, всю презентацію я вам надішлю, тобто ви все можете потім повторити. Ще якесь питання було у Міші? Міша Орел. Міша, ми слухаємо. А я просто хотів прочитати цей алфавіт, тому що я вже знаю, як ці букви читаються. Ми зараз будемо окремо кожну буквочку розглядати. Добре? І будемо розглядати якісь особливості цієї буквочки. І А Катя, теж рада ще тебе бачити. Так, Міш? Ага, і ще я назвав собі себе так, тому що мені подобається повість п'єса «Орел Срібнокрилець». Супер, це класно. Це супер. І Катя, буквально, я рада тебе бачити. Вибачте за запізнення, просто була на танцях сьогодні. Нічого страшного, ми тільки починали. Отже, у нас є 27 букв. А, Б, С, Д, Е, Ф, Х, Ач. Дуже цікава буквочка Ач. Ми про неї поговоримо. І, Х, Т, К, Л, М, Н, Н, О, П, Q, Р, С, Т, У, У, В, Добле, У, В, тобто подвійна У, В. Добле – це подвійна. Екіс, Ігрієга і Сета. Я кажу, єдина буквочка, яку ви можете зустріти в іспанській мові, яку ви не зустрічали раніше, це буквочка «Ені». І давайте перейдемо до букв. Перша буква – це буква «А», яка пишеться як і наша «А», читається як наша «А», і нічого особливого в цьому немає. І перше слово, яке у нас тут з'являється, для прикладу, як читається буква «А», будь ласка, Альона, спробуй його прочитати. Два слова. Алумно, алумна. Алумно, о, алумна. Звертаю вашу увагу, що найчастіше в іспанській мові наголос падає на передостанній склад. Тому алумна, алумно, алумна – це учень-учениця. Якщо закінчення «а» – це жіночий рід. Тобто Альона у нас алумна, Аріна у нас алумна, але Міша і Святослав у нас алумно. Muy bien. А жодних правил щодо цього немає, просто звук «а». І тут у нас вже з'являється правило «б». І, будь ласка, Міша, прочитай ось це правило червоненьким написане.
букви Б та В читаються майже однаково. Що ж середнє між Б і В? Так, оце Б і УВ. От зверніть увагу, що ось ця буквочка називається УВ, а ось ця Б. І дійсно вони читаються майже однаково, як щось між Б і В. Наприклад, у нас є таке... Мені знайомо ще це слово бісиклета. Бісиклета. Sì, бісиклета is велосипед. Бісиклета. І воно як ще, між... зрозуміли, зета, воно не читається як зета, воно читається як сета, тому що така от приманчива буква з читається як с. Зараз ми про це теж поговоримо, дякую. Щодо ось цієї буквочки с. Тому що навіть у слові бісиклета одна с читається одним способом, друга с читається як к. І дивіться, переходимо до наступної буквочки, це буква с. І, будь ласка, Ярослав, прочитай правило. Ось, тут червоненький. Ярослав Зарецький. Буква с, с читається як а перед а, о, у. Після е, і читається як міжзубний з о. Оце, це ваше англійське, оце с, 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 оце. Тобто, і дивіться, у слові бісиклета, ось у нас перша оця с читається як с. А ось ця читається як бісиклета, велосипед. Тобто після і е у нас читається як оцей зубний с. С, бісиклета. Зверніть увагу ще ось на ці слова. Серо, це те, що нуль, читається як серо. Але коли у нас оця с стоїть перед а, то вона читається к. І це слово каса перекладається як дім. Серо, каса. Тобто одна і та сама буквочка читається по-різному. Перед а, о, у читається к, каса. Або, наприклад, слово серце, корасон. І як с після е-і. Тут не після, а перед е-і. Перед ось е-і і читається як звук с. Так само у нас є сполука двох приголосних. Це с і аче. І утворюється звук ч. Звук ч. Ми будемо сьогодні читати, подивимося, що це звук ч. Тобто, будь ласка, ще раз, Святослав, прочитай правильно це слово. Включи Святославу мікрофон. Так, ага. Бісиклета. Бісиклета. Muy bien, gracias. Бісиклета. Наступна буквочка – це буквочка Д. Теж немає жодних правил, читається як наша буква Д. Але звертаю вашу увагу, що на буквочку І, до якої ми дійдемо. Вона не так, як в українській мові, пом'якшує попередній приголосний. Тобто не буде оцього от дінеро. Буде дінеро. Тобто трошечки-трошечки твердіше вимовляємо звук Д, після якого стоїть І. Дінеро. Не дінеро, а дінеро. Дінеро перекладається як гроші. Дінеро. Дивимося наступну буквочку. Це буквочка Е, яка читається як Е. І, будь ласка, давайте спробує Карина прочитати це слово. Наголос на передостанній склад, нагадую. Елефанте. Muy bien, gracias. Елефанте. Es... Significa слон. Елефанте. Muy bien. Ви бачите, що ви уже зараз починаєте читати. Елефанти. На передостанній склад – елефанти. Якщо ж у нас є наголос, то ми дивимося саме на наголос. Якщо наголосу немає, передостанній склад – елефанти. Міша, яке питання? Ти тянеш руку.
А я тут подумав і захотів сказати вам кое-що, що я знаю по-іспанськи. Коротше. El perro vive en casa. Тобто це з нашим словом тут було. А як перекладається El perro vive en casa? Тобто собака живе в будинку. Собака живе в будинку, muy bien, gracias. Добре, будемо іти з вами далі. Це буквочка F. Читається просто як буква F. Будь ласка, Аріна Боровик прочитає це слово. Flower. Тільки не floor. Оце англійське, оце O не треба. Просто floor. Флор. Просто флор. І флорес, відповідно, будуть квітки, якщо їх багато. Флор, флорес. Сі. Флор і флорес. Так, будь ласка, давайте далі. О, дуже цікава літерка. Будь ласка, Белендій Софія прочитає правило. Ось червоненьке. Buenos dias. Buenos dias, Sofia. Bienvenido. Якщо що, я хотіла просто сказати, що я з першого класу вчу іспанську. О! І як воно? Bien. Puedes hablar en español? Sí. Sí, и... ¿Cuántos años tienes, Sofía? Tengo 12 años. ¿12? Sí, 12. Sí. Muy bien. ¿Y en qué grado en la escuela? En sexto grado. In sexto grado, muy bien. Порядкові числівники, боже, прекрасно. І in que ciudad vives? Yo vivo en Zaporizhia. In Zaporizhia. І in Zaporizhia estudias español. Muy bien. Прочитаєш, будь ласка, правило? Так. Угу. Так, читається як твердий глухий х перед е і і. В інших випадках читається як твердий і дзвінкий г. Як твердий і дзвінкий г. Будь ласка, прочитай ці слова. Горила, люди. Горила, хенте, і люди. Хенте. Абсолютно правильно. Хенте, люди, горила, горила. Горила. Так само, наприклад... Так, я вже не згадаю якийсь приклад, але хенте – люди, горіла – людина. Подивилися, що по-різному читаються ці слова. Добре. Будь ласка. О, найцікавіша буквочка, яка тільки може бути. Роман, будь ласка, Павлів. Так, я правильно? Так. Будь ласка, прочитай правила. Я Ліліана. Ліліана. А, добре, я перепрошую. Нічого. Буква А, аче німа. Вона не читається. Вона не читається. Запам'ятали, що як тільки ви бачите букву аче на початку слова, тобто не в сполуці, оце, як я вам казала, сі, це і аче. Це звук ч. Якщо ви просто бачите букву аче, вона німа. Вона взагалі не читається. Прочитай, будь ласка, це слово, Ліліан. Hello. Ні, ось зверху. Це hello, правда. Це англійською, а іспанською? Hola. Не hola, звертаю вашу увагу, тому що у нас наголос на передостанній склад. Hola. Hola, це привіт. Ви так будете вітатися кожен наш урок. Hola, hola, або buenos días, або buenas tardes. Sí. І hola, вітаємося. Hola. І буквочка Ачі взагалі в нас нема. Так само, давайте якесь ще таке слово я напишу зараз.
От, так, зараз я візьму цю кісточку. Так, оп. А чому я не можу писати? Ага. Зараз Добре, тоді я напишу в чат ви не зараз. можете писати, бо того, що не дозволено ділитися дошками сповіщень, Ага. тому що тому що А учні можна мені часто дозволити це, щоб я писала? тут хіба тільки для всіх, а потім я знову. А, добре, А добре, ну-ка, тоді я давайте, напишу в чат. пробуйте. А ну пробуйте зараз. Можна? А ну-ка. Не бачу, ні, немає. Ні, не виходить, да? Так, і мені в чат написала Софія. Дівчат. Дуже гарний приклад. Я зараз його напишу просто вам в чат і попрошу когось прочитати. Прекрасний приклад. Будь ласка, Катя Мудра, попробуй прочитати. Зараз я зайду в чат. Ага, дивися. Еладо. Еладо, muy bien. Знаєш, що значить еладо? Ну, ти, мабуть, не знаєш, але Софія, скажи, будь ласка, що значить еладо? Беленді Софія. Включи Софії мікрофон. Зараз, так, зараз, ага, зараз я її знайду. Є. Кажи. Морозиво. Абсолютно правильно. Еладо – це морозиво. Ще є дуже цікаве слово. Так, будь ласка, давайте, щоб чат не засмічувати. Його дуже часто просто читають неправильно. А ми зараз з вами прочитаємо правильно, і я скажу, де там наголос. Я тут не можу поставити в чаті наголос, але там наголос на другу О. Будь ласка, це слово нам прочитає Зоряна Глиняна. Так, зараз, зараз знайду Зоряну, є Зоряна, включаю. Хіпопотама. От, а літерка А чи німа? Та не хіпопотам. І на другу О наголос. Просто не читай оцю Ачі. Просто її не читай. Це не Х. Іпопотамо. Іпопотамо. Там на другу це О, там наголос. Іпопотамо. Гіпопотам. Іпопотамо. І дійсно там хочеться оце от Х сказати хіпопотамо, але там іпопотамо. Ось. Тому запам'ятали, літерка Ачі у нас німа. Взагалі. Далі у нас буквочка І. І я наголошую на тому, що якщо у вас іде, ну це більше про буквочку Т. Тобто вона просто читається як І, і вона рідко робить дуже м'яким попередній приголосний. Будь ласка, Захар Щербіна, прочитай це слово. Ісла. Ісла. Sí, muy bien. Ісла. Острів. Es todo. Ісла. Muy fácil. Ісла. Будь ласка, наступне правило. Мирослав Лежнін. Прочитай. Це літерка Хота, нагадую. Угу. Буква Джей. Це хота. Хота. Буква Х. Хота. Угу. Завжди. Угу. Читається як глухе. Як глухий Х. Тобто завжди це Х. Будь ласка, давайте нам спробує так Максим Суржик прочитати це слово. Боже, яке цікаве прізвище. Напевне,
Ну, якщо читається як глухий х, то хірафа. Хірафа! Sí, хірафа, жираф. Або жирафа. Хірафа. Sí, muy bien, gracias. Наступна буквочка К. Теж особливих правил щодо неї немає. Читається як наша К. Оленка, прочитай, будь ласка, це слово. Коала. Коала, sí. Muy fácil, коала. Es todo. Sí. Будь ласка. І наступне правило на червоному фоні нам прочитає... Давайте, хто ще сьогодні, кого я не чула. Дівчинка, яка підписана Єкатерина. Так. Катя. Угу. Буква Л в іспанській завжди читається набагато м'якіше, ніж в слов'янських мовах. І якщо у нас дві L, дубле L, ось, там от правило останнє. Дві L передає м'який звук Й. Тобто, по-перше, у нас, коли йде після L I, ми не читаємо це прям як лімон. Лімон. От трошечки твердіше. Лімон. Зверніть увагу, я тут не могла поставити наголос, але тут не лімон, а лімон. Хоча, якщо б не було цього наголосу, то ми б читали як лімон, тому що наголос на передостанній склад. Будь ласка, Кіра, теж тебе дуже рада бачити, а попробуй прочитати ось це слово, ключі. Якщо дубле L, дві L, це звук Й. Левес. Дивись, ось це дві L ми читаємо як Й. Євес. Явес. Явес. Оце ми казали, у нас Б було, і це УВ. Воно читається як щось між Б і В. Тобто явес. Явес – це ключі. Так само у нас іде фраза, зараз я теж в чат напишу, коли ми питаємо, як тебе звати. Como te llamas? Теж будемо на наступному читати. Там у нас теж є дубле L, яке ми читаємо як Y. Como te llamas? Llamas. Угу. Запам'ятали, що дубле L читається як звук Y. Супер. Будь ласка, наступна буква, це буква M, читається як буква M. Ліза M, прочитай нам, будь ласка, ось це слово. Бачите, як співпало? Ліза, М на букву М. Так, включи звук. Угу. Ліза. Так, будь ласка. Мар. Мар. Море. Море, просто мар. Ельмар. Море, абсолютно правильно. Ельмар. Бачите, що лише до декількох букв якісь у нас є правила. В основному ми просто кажемо, що як в українській мові, так воно і читається. І от у нас так само, так, у когось включений мікрофон, звук «н» читається як наш звук «н». Ось ця «с», ми до неї дійдемо, читається теж як зубна «с». Оце от англійська мова. Будь ласка, це слово нам прочитає Гончарова Марія. Так, зараз. Оп, я тобі включила, будь ласка. Наконець-то до мене чужо дійшов. Так. Ось сьогодні дуже багато. Наріз. Всі. Звертаємо увагу, наголос на передостанній склад, тому наголос на «а» – наріз. Це носик. La nariz, наш носик. Sí, muy bien. І доходимо до буквочки ні, енні. Вона пишеться так само, як і звичайна N, просто зверху ще малюється шапочка. Читаємо як ні. Будь ласка, Аліса прочитає нам це слово. Ніньо. Дитина. Ніньо. Sí, muy bien, ніньо. Тобто не ніньо, щоб не було оце розпливчасте в, після і. Оце ніньо. Трошечки твердіше. Ніньо. І ось це читаємо як ньо. Так само, давайте я зараз... так.
Я зараз напишу слово. Ага. Ні, це дуже погано, що в мене немає кісточки, я не можу писати, тому що я не знаю, як написати з шапочкою. Є ще слово. А ну-ка ще раз спробуйте, може зараз вийде. Давайте. Я включив зараз це. А ну-ка. Секунду, я перезапущу тоді презентацію. Ага. Так. Немає, на жаль. Але я можу запускати... Ні, і дошку я не можу запустити. На жаль, немає. Цікаво. Добре. Ну, в общем, ще щось є в слові лялька, іспанською мунека. Тобто буде М, У, Н, Е, С, А. Мунека. Я зараз напишу в чат, але там просто не Н, а Н. Мунека. От, але там не ене, а енне. Зверніть увагу, мунека. Ось така цікава у нас буквочка. Наступна буква у нас О. І нічого особливого з буквою О нема, вона читається як буква О. Будь ласка, давайте це слово прочитає нам, так, я дивлюся, Марго Давіденко. Так, я тобі включила, будь ласка. Оджо. Це не G, це не англійська, це літерка хота. І я зараз повернуся, щоб ми от пригадали собі літерку хоту. Літерка хота завжди читається. Як глухий Х. Як глухий Х. Повертаємося, читаємо, як буде око. Охо. Охо, сі, охо, око. І охос будуть очі, охо. Тут трошки забудьте, що це літерка G в англійській мові. Тут у нас це літерка хота. І читається як х, охо. Сі, муй б'єн. І в нас було вже хірафа. Наприклад, там. Так. От так. Літерка П, П, яка читається як П. І дивіться, у нас тут добле Р. Тобто ми його як тракторець тако читаємо. Будь ласка, Валюша Федоніна, прочитай нам це слово. Перо. Перо. Сі, і перо ес? Собака. Собака, muy bien. До речі, я вам забула сказати, як кіт буде там, де у нас була літерка Е. Ось так буде у нас кіт. Будь ласка, Валя, зайди в чат і прочитай. Ой, я особистим повідомленням відправила комусь зараз. Валя, прочитай, будь ласка, як буде кіт. Добре. Gato. Gato, muy bien, sí, gato, не хату. Звертаю вашу увагу, ще раз повторимо це правило. Ось, буква читається як твердий глухий х перед е, і. В інших випадках читається як твердий г. Тобто, gato, г-г-г, gato. Sí, muy bien, gracias. Так, повертаємося і... Ой, це дуже така цікава буквочка, тому що вона читається лише у дифтонгах. Будь ласка, давайте ще кого я не питала. Я ще не питала Антона. Антон, у якого ялинка позаду. Будь ласка, прочитай ось це правило. Буква Ку. Читається тільки в дик
графіку. Тобто зустрічається у нас тільки ось це ку. І як воно читається? Будь ласка. П, Д, Е, І, П, Г, Та, Є, Ри, Го, Ос, Ми, К, От, Ж, К, Г. Г. Читається як К. І. І. Оце Q, U, I читається як? Як K. Sí, gracias. Тобто ми ось цю літерку Q будемо зустрічати тільки з U. І коли перед E, I придає приголосний К. І тобто ми просто читаємо це К, E, К, I. Оце К, до речі, це К перекладається як що. К. К. Ми просто читаємо як «ке». Оце «кі» ми читаємо як «кі». Дуже зараз буде таке важке слово. Давайте його спробуй прочитати. Оля Кеба. Оля, прочитай, будь ласка, нам це слово. Спробуй. О, я тобі включила мікрофон. Кітара. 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 Дивіться, ось, Оля, ось це Q, K, U, I читається як K. Оце U випадає. І ми просто читаємо кітара. І оце R прямо так гарненько. Проричіть кітара, як було в нас перро. Кітара. Це буде гітара. Muy bien, gracias, кітара. Запам'ятали про дифтонг, про буквочку Q, кітара. На передостанній склад. Сі. Наступна буквочка. Буквочка R. Нічого особливо про неї сказати не можу, теж читається як наша буква R. R. Будь ласка, Софія Ізмайлова, прочитай нам це слово. Я тебе не бачу. Я за твоїм голосом вже скучила з попереднього уроку. Софія, де ти? О, я. Мікрофон зараз. Я тобі включила. Так, ага, де? Ага, ось. Радіо, сі. Тільки не радіо. Радіо. Трошечки-трошечки твердіше оце «д». Радіо. Зрозуміла. Супер, давай ще раз. Радіо. Muy bien, gracias. Супер, молодченки. Наступна буквочка «есе». Читається як «с». Вам знайома ось ця змійка з англійської мови. Читається як «есе», як «с». Будь ласка, Матвій, який підписаний як Матвій. Дивіться, краще, якщо у вас є можливість, включайте камери. Я просто вас всі хочу попитати, щоб ви всі трішки почитали. О! Теж знайомі обличчя. Матвій, прочитай, будь ласка, це слово. Сомбреро. Тільки не робіть у цій каші, яка у вас відбувається в англійській мові. Сомбреро? Сомбреро, сі. Не сомбреро. Треба... Сомбреро. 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 Без є. Сомбреро. Е. Сомбреро. Сомбреро. В англійській мові це було б якесь сомбреро. От на американській мові. Сомбреро. Тут у нас от звучання дуже схоже на українську мову. Сомбреро. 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 І це буде шляпка. От. Ще є особливі ці іспанські шляпки, які називаються сомбреро. Високі, але у них сомбреро – це і інші шляпки, головні убори. Сі, gracias, Матвій. Буква Т. Читається як буква Т. І що? Будь ласка, Ліза, підписана дівчинка. Я тобі включаю мікрофон, спробуй прочитати це слово. Ось ця «с» читається як англійська «с». Ліза, угу. Я включила тобі мікрофон, ми тебе чуємо. Гарненька брюнетка Ліза.
Спробуй. Не чути. Не добре, іноді, Ліза. Іноді таке буває, да, що щось видно з да, мікрофончиком. Ліза, ми тебе не чуємо, угу. На жаль. Давайте тоді Івко Назар. Угу. Івко Назар. Пішу. Зараз включив. Угу. Будь ласка. Угу. Як це слово ми прочитаємо? Каза. Тільки не з, а це с. Таса. Оце, оце. These, those, як в англійській мові. З. Не таза, а таса. На таса. Чашечка. З. Так, як в англійській мові. Це с. Тобто з у такого, от, як у нас в українській мові, з тверде, там немає. Там оце зубний с. Просто язичок між зубки ставите, і це с. Таса. Всі, мой бен. Наступна буквочка У, яка читається як У, і нічого особливого. Валюша Федоніна, прочитай, будь ласка, це слово. Так, включила тобі мікрофон. Так, так. У вас. Зверни увагу, на який склад падає наголос. У вас. Muy bien, у вас, передостаннє. У вас, виноград, ува, одна виноградинка. До речі, в іспанців такий цікавий факт. На Новий рік, коли б'ють куранти, можливо, ви чули це, як в Україні, пишуть своє бажання на листочку, його підпалюють, попіл кидають в шампанське або в якийсь інший напій, випивають, і здається, що це бажання обов'язково збудеться. Так от, цікава традиція є в Іспанії. Коли б'ють куранти, 12, вони за ці... за цю хвилинку мають з'їсти 12 виноградинок. І, відповідно, так загадувати бажання. За хвилину, це поки б'ють куранти до 12, вони мають з'їсти досі у вас 12 виноградинок. От. І, відповідно, навіть в деяких магазинах спеціально продаються саме 12 виноградинок до Нового року. Ось такий цікавий факт. Добре. Будь ласка, знов повторюємо це правило, нам його прочитає Максим. Хлопець, як і я, в окулярах. Максим, будь ласка. Буква Б та В читається... Це УВ. Угу. УВ читається майже однаково, щось середнє між Б і В. Прочитай, будь ласка, це слово. Це, дивись, це літерка С, яка перед А читається як К. Веца. Вака. Вак. Вака. Ще раз давайте повторимо, тоді повернемося. Секунду. Так, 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 так. Ось, ну, тому що тут трошки, бачите, запиночки в нас сталися. Щодо букви С. Читається як перед АОУ, тобто каса, бака. Після ЕІ читається як зубний С, серо. Тобто там корівка у нас буде бака. Таке БВ, бака, вака. В різних діалектах по-різному звучить. Ну, таке бака і бака. Так, добре. І запам'ятали, що бака – це в нас корова, яка дає нам лалече, молоко. Добре. Будь ласка, хто може ще й пам'ятає, як ця буква називається? Оленка. Якщо у нас ось це УВ, то як читається ця буквочка? Називається, точніше. УВ і? УВ. Добле уве. Тобто, як подвійна в. Добле уве. Прочитай, будь ласка, правило, що вона вживається тільки... Тільки у словах іншомовного походження. Сі, ес, віхі, веб. І... В інших. Но, і в інших. Но і мучос палабрас. Сі. Тобто, я знайшла, що веб, вайфай, віфі і що там.
Добре, будь ласка, наступне правило. Кого я ще сьогодні не чула? Кого я ще сьогодні не... так, дівчинка Ліза. Англійською мовою написано із А. Це... яка в нас буквочка? Це Кс. Кс. Екс. Сі читається як? Як Кс. Як Кс. Спробуй прочитати це слово. І тут ось це наголос на О. Ксіло. Ой. Ксіло. Сильно. Сильно. Сильофоно. Сильофон. Тільки не роби м'якенький л. Там о. Ксилофоно. Ксилофон. Сі, muy bien. Ксилофон. Це ксилофон. Оце ж паличкою і там по ноткам граєте. Ксилофон. І майже вже дійшли кінця. Будь ласка, це правило нам прочитає Захар Щербіна. Будь ласка. Буква Ю. Це Ігрієка. Запам'ятовую. Може читатися як звук І. Або ж як в різних словах. І прочитайте слово. Тут як Ю. Йо-йо-йо-йо. Йо-йо. Сі, еш, йо-йо. Ігрієка. І, будь ласка, літерка сета прочитай нам. Давайте. Так, кого я ще сьогодні не питала? Кого я ще сьогодні не чула? Я не чула Івана Пушкіна. Ваня, будь ласка, включи звук, якщо ти тут. Дай, Іванко, включи, будь ласка, звук. Іван Пушкін. Ага. Будь ласка, це літерка Сета. Прочитай правило. Буква... Передає міжзубний звук. Оцей С, оце, що ми казали, англійський С. Будь ласка, спробуй прочитати це слово, але зверни увагу на буквочку, будь ласочка, Аче. На німу буквочку. Са. Сана. Сана. Іван, necesitas ayuda? Потребуєш допомоги? Треба допомога? Добре, давайте тоді я когось запитаю і хтось спробує допомогти. Будь ласка, Кіра Крупельницька. Ану, спробуй допомогти. Я включила тобі звук. Як читається морквочка іспанською? Зе-зе. Занаорія. Занаорія. Сі, muy bien. Наголос на О, тому що це і А, це як один склад. Занаорія. Сі, ес, морква. Занаорія. Добре, це у нас остання буква в алфавіті, але хочу звернути вашу увагу на ось ці збіги приголосних. У нас ось було там іа, санаорія, іа, рія. Ось як ми їх будемо читати. Зараз я перетяну, секунду. Оце а і і ми читаємо як ай, ай. Звертаю вашу увагу. Оце а і ми читаємо як ай. Катя Мудра, прочитай, будь ласка, слово повітря. Так,
Зараз включу твій мікрофон. Включила. Air. Оце «е» теж читається. Це не англійська мова. I. I. Air. I. Air. У нас всі букви читаються. I. E. Airy. Airy. Не робіть оце англійсько «айре». «Айре» – у нас читаються всі букви. «Айре». «Айре» – це повітря. Так само, якщо у вас іде «а» буквочка і плюс буквочка «ігрієга», воно теж читається як «ай». «Ай». Будь ласка, а тут таке з підковиркою. Ліза М, прочитайте слово «є». Як воно буде? Як це буде читатися? Якщо А і Y читається як АЮ, то як це слово буде читати? Нехай. А чи не читається? Ай. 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 І все. Ай. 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 І все. Я просто ще хотіла сказати, що як буде собака на італіянській, то є ще такий мультик «Кіт в сапогах». «Кіт в сапогах». Вийшла друга часть. То там вони собаку назвали Перро. Вони його так назвали Перро. Так, а гад то кіт в сапожках. Ну, наскільки я пам'ятаю, то там в оригіналі, тобто іспанською, звучало як gato con zapatillos. Хоча я можу зараз помилятися, зараз я геть перевірю. Gato con... А, gato con botas. Бота, zapatos це будуть як взуття, і ботас як ботиночки. Gato con botas. Тобто, ну, буквальний переклад – котик з чоботами. Не в чоботах, а з чоботами. Ось це «ау» ми читаємо як «ау». Будь ласка, Святослав, прочитай це слово. Зараз я Святослава включу. Пане Ангеліно, я хочу так, сказати, ми вже закругляємося. Так, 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 ага, да, бо нас тут трошки. Ми зараз ось це проговоримо і закругляємося. Ага, Святослава, включаємо. Так, так. Пауза. Угу. Пауза, sí, muy bien. Оце «е-і» ми читаємо як «е-і». Тобто, давайте я вам може допоможу, це «seis». Тобто «шість» іспанською буде «seis». Оце «е-і-грієка» як «е-й», «е-й». Будь ласка, Аріна Боровик, прочитайте слово «закон». Аріна, ти тут? Включив, включив, так, Аріна, давай. А її немає. А, не бачу. Десь щось немає, так. Да. Десь відійшла. Звук включений. Аліса, прочитай тоді, будь ласка, слово «закон». Лей. Лей. Sí, muy bien. Так, ось це... Так, не можу собі під... О. Оце «еу». Читаємо просто як «еу». Будь ласка, тоді... Катя, та що Екатерина, будь ласка, прочитай слово «борг». Тихо. Ось це. Деуда. Деуда, sí, muy bien. Ось це ой, ми читаємо просто як ой. І, будь ласка, ось це слово дуже зараз правильно прочитає Валюша Федоніна. Будь ласка, дуже правильно. Хроїк, ой, ерєко. Еройко. Еройко, sí, muy bien. Ну, запам'ятали, що літера ачі у нас нема. Ой. Читається як «ой», і у нас є слово «ай», «є», а ось це слово читається як, Міша Орел? Включила тобі мікрофон? Так, яке слово, як читається? Сьогодні. Сьогодні? Угу. «Ой». Тому «Ой, що... Тому що «ача» глуха, нічого вона не передає. Sí, muy bien. Ача у нас нема буквочка. І ось це от оу, читається як оу. І, будь ласка, слово анчоус для нас прочитає Альонка. І ми будемо на цьому закінчувати.
Зараз включу тобі мікрофон. Включила. Ага. Хоба. Хоуба. Сі. Хоуба – це анчоус. Сі. Es todo para hoy. Gracias, muchas gracias. Ви сьогодні дуже великі. Hasta la vista, hasta miércoles, тобто до вівторка. По вівторкам будемо з вами займатися. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Цю презентацію я вам надішлю через бота. І плюс, дивіться, у вас тут є дуже багато слів. Ви просто потренуйтеся їх прочитати. Просто потім, це буде ваше домашнє завдання, тобто ви можете читати не всі, але просто, щоб запам'ятати, як читаються буквочки. Тут є ось і на L, і double L, і як читається P, і як читається I. Дуже тут цікаво. І, щоб, і ось це C, Елачо, мучачо, будете читати. Потім ми перевіримо, деякі слова перекладемо і будемо з вами вчитися вітатися іспанською мовою. На сьогодні все. Я хочу сказати «Nos vemos, adiós». «Nos vemos, sí, nos vemos, hasta miércoles, gracias». Так, дякую всім, дякую вам, пані Ангеліно. Ну що ж, все, до наступного.